хотів би звернути увагу ось на що. Кожен із нас може привести багато прикладів, коли керівництво національних парків, заповідників, ті, хто нормально працюють, вони погано закінчують. І не далі, як в Запоріжжі, після того, як був знятий з роботи директор національного парку Хортиця Сушко Константин Іванович, через 4 роки відкрита кримінальна справа, нараховано 70 тисяч збитків йому, якихось незрозумілих. Прийшов судовий виконавець, описав і встановили термін в цьому році погасити борг 70 тисяч. Ви знаєте, я зустрічався з ним позавчора. Людина хвора лежить, з тиском. Судові виконавці являються і весь час досаждають вже добити цю людину. Незважаючи на те, що ніким, як не мені запорізцям розказувати, скільки ним зроблено. Тому на цьому прикладі я готовий внести відповідну дописати, щоб ці люди були захищені у відповідності з діючим законодавством. Ті, хто розпродує національне багатство, користуючись своєю посадою, повинні бути з цієї посади придатні. Дякую.